Потім присіла наша молода пара, Женя тримає на руках юне дарування. Це приємно, це такий як міні-натяк. І знаєте, тут можна знову піти не по сценарію. І якщо вже з'явилася маленька дитинка у вас на руках, то в такому разі я би хотів надати слово людині, яка піднімає ще у своєму маленькому ручку. І я ж слухаю, дядь, мене звати Єва, я теж хочу привітати її з нами сіля. І у Сана, оця юне дарування, так мені зараз звучить сумно. Давай. Наталя і Женя, я вам бажаю всього-всього добра, щастя і дуже всього гарного. Yeah.